вас не вважає, насміхаючись міняє, і небес закон святий. А Богу звата починає брат війну, і не видно кров йому без огомилого блата. Що за день сьогодні? Олесь Богданович! Знову вона! Олесь Богданович, не бачила? Зірку нашу. Олесь, не бачила? Олесь Богданович! Олесь Богданович! Мені не холодно. $500 за білети. За 20 хвилин вистава закінчується. Це по 25 гривень за кожну хвилину. Вадичок, ти тихіше, будь ласка. Слухай, ну вони ж в цьому не винні, це все. Через Русю, заспокойся, то прошу. Ні, ну, по 25 гривень за хвилину! Там навіть продажні воєнкоми не так багато заробляють. Обережно, шановний. Бо прокляну. Можна? Що можна? А що дияволу може бути треба від вас? Потікайте. Дайте пройти. Фауста не бачили? Олеся Богдановича, Фауста не бачили, ні? А ви Фауста не бачили? Олесь Богданович, слава Богу, я вас знайшла. Ти диви, як неймовірно. Доля з'єднує наші життя. У мене до вас одне прохання. Ні, слухайте, ваші груди 100 разів бачили мій автограф. Може, досить? Я зовсім про інше. А фотографуватись з вами я більше не буду. Я хотіла сказати... І вірші ваші про себе я слухати теж не буду. Ви не могли б мене познайомити з молодим талановитим Фаустом? Що? Ви могли б мене познайомити з молодим талановитим актором, який сьогодні співав Фауста? Молодим? Талановитим? А ви нічого не плутаєте. Слухайте, то у нас у театрі його ж Костя грає. Костя? А де він? Зараз прийде, я його послав. Олесь Богданович, ось ваш чай з бергамотом. Костя, тут одна фанатка. Хочу познайомитись з молодим Фаустом. До речі, якого в цьому театрі раніше грав я. А тепер намагаюся грати те. Ось рекомендую Ларочку. Для тебе, Лариса Васильівна. Ви так талановито співали. Дуже дякую, але ж я перший раз граю. Але талант, він одразу відчувається. Ой.
Костянтин, ми могли б з вами поспілкуватися поближче? Звісно. Слухай, та йдіть поспілкуйтесь там у куточку ліворуч. Там вам ніхто не заважатиме. Йдіть, йдіть. Йдіть собі, йдіть. Дякую. Ви любите квіти? Костя! Ну що, я придав тобі цю естафету. Тепер це твій тягар! Все, жабка потрошку душить. Льоша, ти в своєму репертуарі. Нічого мене не душить. І що це мене має душити? Бо на небі нашого театру загоряються нові зірочки, а твоя стара та вже трошки позата, потроху падає. До речі, не міг би на Кремль впасти, щоб там згоріло все разом з усіма. Так би мовити, наостанок щось приємне. От що ти мерзеш, Льоша? Моя зірка все яскравіше і яскравіше. Мене запросили у виставу «Кіт у чоботях». Не кожен може похвалитися двома ролями під час війни. А, так ти ще не знаєш. Що я не знаю? Не затвердили тебе на цю роль. Пащука призначили. Цього не може бути. Олесь, це життя. Рано чи пізно нас всіх замінять. Ні. Мене не замінять. Мене не замінять! Ну, не пропадать же за пивончиком. Прибери. Що там пишеться? Працює ППО. Порошенко Петро Олексійович? Не смішно. Кать, може досить ображатися? Якщо ти дійсно хочеш, щоб я не ображалась, ти знаєш, що маєш зробити. Кать, ми говорили про це вже 100 разів. Ти сам почав. Люба, не зрозумій мене. А про мене ти подумав? А про наших дітей? Кать, у нас немає дітей. І не буде. І у Францію ми вже не поїдемо. І на дельтаплані не політаємо. Не буде нічого, що ти обіцяв. Бо ти егоїст. Я не егоїст. Так сталося обставини, що я мушу піти. Ну то йди. Йди прямо зараз. Чого ти витріщився? Ай, краще я піду, щоб тебе не бачити. Ай, якогось м'яса не завадило б. Бутерброди з лососем будеш? Ну, лосось це ж наче теж м'ясо. Донедавна наче так. А може закон якийсь прийняли? А може стаканчик маєте якийсь? Я б вас з задоволенням пригостив. Ні, братан, я не п'ю. А так і не скажеш. Печінка? А, вгадав. Не вгадав, а знав. Та ж Мефістофель, я все знаю. Окрім одного. Оце що, любов до Поварочі, чи шана таланту Гришка вас привела сюди? Ні, це от афіша мене сюди привела. Йшов по місту, побачив тебе в гримі чорта, ну і подумав, а може це знак? Це точно знак, Боря. Не поняв, братан. А звідки ти знаєш? Ви знаєте, як мене звати? Боря, не примушуйте мене повторювати ще раз. Я ж Мефістофель, я знаю все. Тобто виходить, що наша зустріч не просто так? Однозначно. Наша зустріч призначена з самого... Низу. Боря Приморський. Єврей? Ні, це не фамілія, це поганяла. Ну, як там правильно?
Пробачте, я тільки недавно почав розмовляти рідною мовою. Це не біда, не біда. Головне, що ти українець старанний. Приморський – це район в Маріку, яким я керував. Ого, так у вас таке насичене минуле. А то ви не знаєте. Так сказати, керував районом, горя не знав, а чужого не бачив. От. Всі мене без гріха. Це, так, да, як згадаю, 17, 18, 19, аж коли зводить. Ми ж всі думали, що це десь там, далеко все, до Маріка не дійде. Ну, там, живемо далі, кальяни, караоке. А потім час пройшов, і аля улю. Мій рідний Марік спалили. Так ви зараз в Києві? Але тепер я інший. Ні, я серйозно. Ви покаялись? Звісно. Якби я не покаявся, ми б з вами тут зараз не розмовляли, не сиділи. Дружину я відправив в Іспанію з дітьми. Пішов військомат, не взяли. Угу. Печінка. Печінка, пластина в голові, три судимості. Угу. Ну і я вирішив пацанам машини ганяти туди. А це от відігнав машину на СТО, йшов і побачив афішу з вами. От. Я стараюсь, але на душі якось досі шкребе. А шкребе, так шкребе, як уявляєш, як наші хлопці в Римі від багнюки окопи риють, а ти тут весь напудрений, співи співаєш. Одначе мушу, треба ж копійку заробити на цю дурнувату локшину та нещасні 100 гривень на дрон. Ні-ні, не нещасні, фалафель, не нещасні. Міфістофі. Пробачте, не нещасні. Я вам так скажу. І... Ви молодець. Ви життя в тилу. От. Тому що за це якраз наші хлопці і воюють. Ну, щоб там в опері співали, в театрі грали, по телеку, щоб серіали крутили. Головне, щоб нормальна суть була, щоб народ не тупішав, а розумнішав. Так? Так? Так. Ви теж молодець, Боря. Так. Неважливо, ким ви були, що ви робили. Важливо, хто ви тепер і що ви робите. Так. Ви мене прощаєте? Прощаю, Боря. Клас. Дякую. Ні-ні. Тоді це не все. Ось, візьміть, ну, щоб хоч у вас не шкребло. Дякую, дякую. Тут на перший час вистачить, щоб ви не мучились на тій сцені. Дякую, дякую, дякую. Дякую, Боря. Знаєте, давайте з цими грошима вчинимо інакше. Машенька, прогляньте тут за харчами. Ходімо, пане Приморський. Ну, пригощайтесь, що? Льоша! Льоша! Льоша, ти був правий! Пальчук! Якийсь Пальчук! Уявляєш, він у першому складі, а мене в резерв! Ти розумієш? Олесь, у нас справи. Після обговоримо. Після. Льоша! А, що це значить? Ну що, молодь, дивимося далі, ОПДД. Олесь Богданович, можна ми додивимось, а після поговоримо? Після. Знову це після. Ви така цікава людина, Костянтине. Розповідайте далі, куди ви автостопом ми поїхали з Глазго? Я відправився до Риму, а потім на майстер-клас. Олесь Богданович!
Борис Богданович, будь ласка, не перебивайте. Тут така цікава історія. Костя розповідає про автостоп. Кажіть далі. А, про автостоп. Перепрошую. У мене теж була цікава історія про автостоп. Одного разу ми з товаришами... Бачила? Бачила, які бабки в них тут крутяться, а гроші за квитки нам повернути не можуть. Матік, ти не починай ти. А, не на часі. Тобто ти хочеш, щоб ми весь цей бардак терпіли, а? Знаєш, до чого ми дотерпимось? Зараз закінчиться тривога і виставу поновлять. А, тобто те, що в нас прилетить, ти не припускаєш. Поїхала додому. Туди що? Сьогодні. Те, що в нас летить ракета, а ми додому. Чудова ідея для самогубства, так? Так, що ти хочеш? Я вже заплуталась. Я хочу, щоб нам повернули гроші. Або показали виставу. От що я хочу. Я хочу, щоб хоч щось хороше трапилося в цьому житті. Шановний, навкруги купа всього хорошого. Ви просто не хочете цього бачити. Шановна, ви взагалі думаєте, що кажете? Вон, на дворі війна. У нас вон кожен день ракети летять, за кордон не випускають. Вдома треба об 11-й будь, бо комендантська. Що тут хорошого? Ми це здолаємо. Ми ж сильні. І всі про це знають, і знатимуть ще більше. Бо ми ж більше не країна, яка десь там біля Росії, чи Кличко, Чорнобиль. Хіба ж це не добре? Яка ви позитивна. Шкода ж лише одна. Ви помиляєтесь. Нас багато. Яка у вас фантазія? У вільний час я даю уроки з вокалу. Так знаєте що? З березня місяця учнів побільшало втричі. Уявляєте? Ви серйозно? Так, тяжкі часи, але люди хочуть співати. Хочуть співати українських пісень. Хіба ж це не чарівно? І скільки коштує ваше заняття? Я б хотіла спробувати. Для вас безкоштовно, але за однією умовою. О, он. Ну і яка ваша умова? Що ви будете ходити на мої заняття разом з чоловіком. Я нікуди не піду. І тим більше я не вмію співати. І знову ви помиляєтесь. Ви ж українець. Ви не вмієте, ви просто ще не навчились. А я навчу. То що? З якої пісні почнемо? Так. Йому подобається брати Адюкіни. До речі, анекдот про Янукович. Можна анекдот потім, після Костянтина. Костя, розповідайте, що там було далі. Так от, ловлю авто, щоб доїхати... Після Костянтина! Після Костянтина! Після Костянтина! Після Костянтина! Ти знущаєшся? Вір мені, ми об'їздимо всю Францію. Ні, ми облетимо її на дельтаплані разом з нашими дітками. А коли приземлимось, підемо їсти пасту з морепродуктами. Хоч ми про це і не мріяли, але я думаю, буде прикольно. Вір мені. Данила, ну, нарешті. Заховалися в куток, ми вже пів Києва обійшли. А що сталося? Нічого, я тут розповів пану Приморському, що ти добровольцем в лави ЗСУ йдеш. Боря. Данила. Олексій Сергійович, я ж просив не дуже про це розповідати. Так я лише пану Приморському. Одним словом, ми тут порадилися, хоча ніхто не радився. Коротше, дай. Що це? Не треба. Тримай, я тобі кажу. Так, стопи. Братан, давай так. Назвемо це донатом. Бери, Данило. Вони вам потрібніші, ніж нам всім разом взяти. Ну, якраз закриєте збір на бронежилети і екіпіровку. Дякую. Кать, глянь, що там сталося. Десь влучили? Не знаю. В новинах нічого не пишуть. Увага, панство! Ви всі прийшли на виставу. І ніяка русня не зможе зірвати цю виставу. О, це вже інша справа. Минуле. Воно у кожного різне, тож треба його відпускати.
Навіть якщо було добре, ну, щасливе життя, гроші, кохання, це все пройде. І це нормально, бо це життя. Тож треба жити, бо попереду теж життя. Воно не гірше, воно просто нове, інше. Тож не треба боятися, бо ми українці, ми сильні, ми вільні. Чорт забирай, ми найталановитіші люди в світі. Тож, любі мої, починаємо жити саме зараз! Браво! Браво! Знову!